Синус Хот – сила природи для вільного дихання носом. Путін готовий до жорстких перемовин з Трампом. Ну, принаймні так стверджують в МІД Росії. Росія готова домовлятися зі США в режимі жорсткого торгу щодо завершення війни в Україні. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку години хвилин. Бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години до миру. План здобуття якого, здається, нарешті намалювали у США. Що ми маємо з вами на цей день? Заяву спецпредставника від Білого дому по Україні та Росії, який каже, що план є. План, як завершити війну. І його мають представити на Мюнхенській конференції з безпеки, яка пройде з 14 по 16 лютого. Я застерігаю всіх від занадто великих очікувань. Я не думаю, що там буде запропоновано план. Скоріше за все, там будуть окремі позиції і то, які будуть дискутабельними, покладені на стіл. Я не думаю, що команда Трампа зараз готова засвітити план. При цьому, коли саме план покажуть, теж невідомо, чи то 14-го, чи то 15-го, чи то 16-го, чи то взагалі його будуть показувати, чи ні. Бо спецпредставник Трампа Кіт Келлог не буде презентувати план врегулювання війни в Україні під час Мюнхенської безпекової конференції, яка пройде у ці дати. Як заявляли ЗМІ раніше, я нагадаю, що сам Кіт Келлог каже, що взагалі не розмовляв із цією телекомпанією. І ви знаєте, що людина, яка збирається представити мирний план, це виключно Дональд Трамп, сказав Келлог. І додав, що команда супроводжуватиме Трампа і буде йому допомагати до моменту, коли він зможе цей план представити. Але запевнив, що це станеться зовсім не наступного тижня. У вас часом не йде голова обертом від цих всіх інформаційних приводів і від того, як вони змінюються? Те, що ми зараз спостерігаємо в Європі з іншими і з пропагандою, про що ви сказали, що раніше тільки з Росії прилітало, тепер зі Штатів, то були б ми Індонезією або навіть були б Іспанією, там зараз днями був скандал якраз з китайською мережею впливу, то тут би ще був третій суб'єкт у вигляді Китаю. Але все, світ пішов по цьому шляху. Ми маємо деструкцію світопорядку вчорашнього, новий ще не повстав, і відповідно все те, що було виключеннями, все частіше ставатиме системним процесом. Одне лише радує. Ми вже давно в цьому процесі, ми вже адаптувалися значно краще, ніж всі інші. Коли інших зараз почне нудити, то ми вже цією морською хворобою перехворіли і вже почали навіть навпаки адаптовуватися і шукати рішення, і ми вже попереду багатьох. Окей, зібрались. Але 12 лютого Рамштайн же відбудеться. Тут ніяких змін, я сподіваюся. Хіба що він вперше пройде не під головуванням Сполучених Штатів. Але Рамштайн – це про зброю. Тому теж тут чекаємо результатів. Тож, що маємо? 12, 14, 15, 16 лютого обводимо кружечком в календарі, як важливі дати. Ну і додаємо ще 20 лютого, бо тоді Кіт Келлог, як повідомляють знову ж таки ЗМІ, приїде до України. Візит спецпредставника Келлога планується на 20 лютого. Цю дату запропонувала американська сторона. Їде він, я нагадаю, ще й на тлі повідомлень, що у Білому домі стався деякий розкол. І нібито радник з нацбезпеки Майк Волц і спецпосланець до України генерал Кіт Келлог хочуть змусити Путіна зупинитися, а інші виступають за припинення допомоги Україні, щоб пришвидшити кінець війни. NBC News не називає, хто конкретно дотримується тієї чи іншої позиції, але наводить слова віце-президента Джей Ді Венса напередодні виборів, який ставив тоді питання, навіщо витрачати $130 мільярдів на Україну, якщо ми не можемо оплатити рахунки вдома. Ну, а також називав Україну найкорумпованішою країною в Європі. Ну, дивіться, я живу в Україні, тому стверджувати, що корупції немає, я точно не буду. Але називати нас гіршими з гірших точно не дозволю. Бо, у Штатах це трохи інакшими словами називається, але по факту корупція є в кожній країні. Напередодні вам показувала маєток Орбана, таке друге Межигір'я. За чиї гроші будує, дайте подумати. Ну, звісно ж, за свої чесно зароблені. Але ми тут не для того зібралися. Тож, повернемося до найкорумпованіших. За даними Transparency International 2023 року, Україна з показником 0,36 ділить 104-те місце у світі з Бразилією та Сербією. Росія ж із показником 0,26 ділить 141-ше місце з Киргизстаном та Угандою. Щодо Європи, так, гірше за Україну справи тільки у Боснії. Вона на 108-му місці з показником 0,35. Але Україна
Сербія і Боснія – це ті, хто не входить до Європейського Союзу. Ну, а я нагадаю, що на момент вступу до ЄС у 2004 році, згідно з тими ж саме Transparency International, Словаччина, Болгарія були не менш корумповані, ніж Україна зараз, а Румунія навіть корумпованіша. Тож річ у стандартах ЄС та наслідках радянського блоку, а не в тому, що Україна якась особлива. Тож давайте без перебільшень і спекуляцій. До речі, про це. Кремль вперше, нарешті, визнав контакти із Трампом щодо війни в Україні. Контакти дійсно є, і останнім часом вони інтенсифікувалися. Додавши, що це спілкування йде по лініях окремих відомств, тож повідомити будь-які інші деталі він відмовився. Але сказав ще якісь діжурні фрази по типу «російська сторона залишається відкритою для переговорів з президентом України Володимиром Зеленським, але…» Ну і, звісно, тут дуже важливе «але», бо в Москві вважають, що він має великі проблеми де-юре з погляду своєї легітимності. Тому вони не знають, чи можна вважати такі переговори, чи такі домовленості такими, що відбулися, чи ні. Ну і нагадаю, що зі своєї сторони Зеленський сказав, що готовий до переговорів із Путіним за відсутності будь-яких інших варіантів. Ну а Трамп 2 лютого сказав, що спілкування його адміністрації з владою України та Росії з питання закінчення війни йде досить добре, і що є заплановані зустрічі і дискусії з різними сторонами, тобто можна припустити, що вони впритул наблизилися до розуміння, що Путін неадекватний, що вже хорошо. Ну, бо ви тільки послухайте, Москва вимагає від Вашингтона зробити перший крок до нормалізації двосторонніх відносин на основі принципів взаємної поваги і рівноправності. Росія готова домовлятися зі США в режимі жорсткого торгу щодо завершення війни в Україні. Ну, не ви, а з Україною, бо то ж ви на нас напали, та, я нагадаю… Просто і відповідну заяву напередодні зробив заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков. Але на цьому неадекватності не завершується, бо у Росії звикли жити за принципом «неси чушь уверенно». Так от, на думку того таки Рябкова, певно, Лавров не став позоритися, пустив поперед себе молодшого, йому не шкода. Так от, на думку Рябкова, Росія начебто повернула собі місце у світовій політиці, розчарувавши плани адміністрації попереднього президента США Джо Байдена, яка просувала ліберал-глобалістський світопорядок, заснований на правилах завдати Москві стратегічної поразки в гібридній війні до останнього українця. На тлі провалу цього курсу і зміни адміністрації перший крок до нормалізації двосторонніх відносин, маючи на увазі переговори на основі принципів взаємної поваги і рівноправності, повинні зробити США. Ми відкриті для діалогу, готові домовлятися в режимі жорсткого торгу з урахуванням реалій на землі і наших національних інтересів, зумовлених історією та географією. Тож рішення та вибір за Дональдом Трампом та його командою. Неадекватні, я ж кажу, і NBC це підтверджує. У Трампа більше немає тієї симпатії до Путіна, яка була під час його першого терміну. Тобто цукерково-букетний період минув. Трамп посилює свою риторику, хоча поки що не виділяв додаткової допомоги Україні, ну і невідомо, наскільки далеко зайде. Бо Ізраїль свої плюшки вже отримав. Я маю на увазі мати всіх бомб, або ж, як її називають, МОАБ. Тепер буде на озброєнні в Ізраїлі. Її, за даними Більд, передадуть з Сполучених Штатів. Це одна з найпотужніших неядерних бомб. Цей 11-тонний велетень може пробувати підземні укріплення і іранські ядерні об'єкти також. Раніше через загрозу ескалації президенти США не передавали цього гіганта. Ну і, до слова, експерти вважають, що передача бомби може свідчити про плани Ізраїлю атакувати ядерні об'єкти Ірану, який може створити свою ядерку вже цього року. Тому ми теж не відмовились би чисто заради гарантій безпеки, якщо Кіт Келлог каже, що ядерний арсенал Україні не повернуть. Ми можемо створити новий… Що? Як зауважує NBC News, ви помітили, що щойно Трамп знову повернувся до офісу, він припинив називати Путіна тямущим, розумним, генієм і так далі. Тепер він попереджає російського президента, що той перетворює свою країну в руїни. Я слухав, що Трамп говорив про Путіна протягом 10 років. Зараз це найбільш критична риторика, ніж будь-коли. Ба більше того, як додають деякі анонімні чиновники, вони відчувають полегшення, як мінімум, від того, що Трамп не зливає Україну. Я думаю, що Трамп почав розуміти, наскільки важко вирішити цю проблему.
і що Росія не збирається бути конструктивною, поки ми не придавимо сильніше. Одна з причин, з якої риторика Трампа еволюціонувала, це переключення з режиму виборів у режим правління. Перешкода до миру – не Україна. Я думаю, певною мірою він прозрів, наскільки погано це буде політично і стратегічно, якщо цей момент упустити. Тому ми знову говоримо, то чи дійсно шанси отримати ядерну зброю України настільки мізерні або ж нульові, як про них говорить Кіт Келлог. Росія ж поділилася ядеркою з Білорусі. Дивіться, світ не перевернувся та навіть не зреагував в достатній мірі, а міг би, до речі. Навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі. І багато європейців, може і Сполучені Штати, будуть говорити, що це залякування. Це залякування Польщі, залякування Литви і інших балтійських наших партнерів. Але ви побачите, він буде робити все, щоб втягнути їх. Він буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але в будь-якому випадку він таким чином затягне Білорусь в війну. Ну, до речі, саме в цей період, якщо вірити Слуцькому, таке собі джерело, я розумію, але що маємо? Має відбутися зустріч Путіна і Трампа. Тож голова Комітету Держдуми з міжнародних зв'язків заявив, що підготовка зустрічі Путіна з Трампом перебуває на просунутій стадії. За його словами, їх зустріч може відбутися вже в лютому або ж в березні. Ну, принаймні, так пише Більд. Тому, враховуючи, що така зустріч можлива, вчергово нагадую, гарантії безпеки. От що зараз важливо. А не так, як пише Блумберг, мирний план США, який представлять на Мюнхенській безпековій конференції, включає заморожування війни за нинішньою лінією фронту і надання Україні гарантій безпеки, щоб Росія знову не напала. От вам найкраща гарантія – НАТО або ядерка. Ну і, можливо, знову ж таки, Кіт Келлог так говорить, бо у нього недостатньо військового досвіду, але тут у нас є промінчик надії. Донька Кіта Келлога дуже серйозно займається волонтерством, зокрема для України, ба більше того, вона вже разів 18 в Україні побувала, і в Харкові, і в Дніпрі. В деяких її постах у Твіттері можна побачити, що вона їх пише українською мовою, хоча, знову ж таки, тут, певно, Маск може сказати, що їх за мільйони профінансувало USAID. Жартую, звісно. Батько Кіт Келлог її доволі часто цитує, а в своєму інстаграмі вона ще й розносить захід за те, що не дали вчасно допомогу Україні для контрнаступу. Вона також є ветеранкою, тому про те, чого потребує Україна і українська армія, знає точно не з чуток. Тобто, ще раз, ми говорили, що у Кіта Келлога недостатньо військового досвіду, а донька його цей досвід має. Тож я думаю, що вона з задоволенням з батьком ним поділиться. Ну і ви ж пам'ятаєте, що Кіт Келлог – спецпредставник по Україні і Росії. Хоч свій візит до РФ він ще не анонсував, та там вже, я нагадаю, говорять про жорсткий торг. Що ж це може бути за торг? МІД Росії, каже, готовий до жорстких переговорів. Ми знаємо їхню жорсткість. Останній раз вони жорстко погрожували розпастися. Ось така була жорсткість, коли Україна пішла в контрнаступ, і коли Залужний вимагав від Сполучених Штатів, Європи і Британії: дайте ще більше танків, дайте снаряди, дайте, що ми пішли в контрнаступ, можемо вибити їх з нашої території. Захід не давав. Чого? Бо боялися, що путінських погроз. Ми можемо розпастись. Україна прийде і нас розвалить, що ж тоді буде? Ось як Росія вміє жорстко погрожувати. І це була справжня погроза. Бо вони тоді злякалися і вони тоді боялися. А зараз вони жорстко хочуть говорити з Трампом. Побачимо ми цю жорсткість вегетаріанську, як вони можуть погрожувати. І на підтвердження цих слів маю і шматочок ефіру російських пропагандистів, які вже почали готувати своє народонаселення до того, що СВО сворачується. Очевидно, що через місяць-два спеціальна військова операція закінчиться і настане мир, якого, до речі, дуже багато, м'яко кажучи, чекають з жахом. І мені дуже цікаво, я не буду вам зараз зачитувати, як зібралися разом наші так звані патріоти угод. Весь цей патріотичний натовп і ліберальна на кшталт Яшина, які втекли з нашої країни. Вони вимовляють майже однакові слова. Пам'ятаєте сватання на Гончарівці? Знову влада змінюється, але тут не влада, бо вона незмінна. А от методички, бачите, все ж таки нові. Пропагандист каналу Соловйова Борис Якименко у прямому ефірі заявив, що війна завершиться за кілька місяців. І відразу заявив, що всі зет-патріоти, які зупинку війни не підтримають, просто негідники, які звикли наживатися на крові. Мовляв, Путіну видніше, коли треба
сворачувати це СВО. Ну а хто з ним не згоден, той проти Путіна на Росії. Вчора ворогом вважався той, хто проти війни, незабаром садитимуть тих, хто за її продовження. Ну що ж, дивіться, не переплутайте, як то кажуть. Особливо чудово, що озвучувати все це довірили братові скандального екс-міністра Василя Якименка, який нещодавно дав відверте знущальне інтерв'ю, в якому знущався з патріотів. І Борис, бачите, теж не підвів, показав братику, що може знущатися з тих самих зет-патріотів, ані трохи не менше, ніж він. Ну, а ви кажете, от такий от жорсткий торг з реаліями на землі. До речі, про реалії. Що там з Курськом? Хто його в ті плани вписав і на що Росія готова його обміняти? Хоча точніше буде сказати, на що Україна готова його обміняти. І тому і Курська область важлива буде в цих питаннях розміну щось на щось. Розміну, на жаль, дивіться, на жаль, я говорю розміну, тому що я не зовсім розумію, що таке розмін, коли Російська Федерація не дотягує до того типу країн, який може сидіти за глобальним столом і на щось впливати. Тож підготовка до переговорів триває. Плани пишуться, але поки без конкретики. Скоріше його можна назвати поглядом Сполучених Штатів на війну Росії з Україною. Ну і після його презентації, чи то ні, в Мюнхені з цим планом, я сподіваюся, Келох приїде до України. Враховуючи всі наші поправки, повернеться з ним до європейських лідерів. Я не знаю, чи вкладеться Кіт Келох у 100 днів для завершення війни. Та точно знаю, що вирішити щось про Україну без України в них точно не вийде. Бо Україна як готова до переговорів, так і втомлена, виснажена, але все ще готова захищати свою територію. Тому до кінця року вони будуть тягнути. В нас теж до кінця року ми забезпечені і вже діючими контрактами і по зброї, і по грошим. Тому 26-й рік ми входимо більш впевнено, ніж Росія. Тому я вважаю, що казати про якесь заморозку, про перемир'я, як завгодно можна називати, це залежить не від нас, від політиків. Про це ми будемо говорити або влітку, це так попередньо, або більш реально наприкінці року. До речі, ще одна можлива дата прозвучала від Анкари. Чому Анкари? Ну, можливо, тому що президент сказав, що другого Мінська не буде, а Туреччина вважає себе рівно віддаленою від України та Росії, тому вона заявила, що розраховує, що мирні ініціативи щодо України будуть конкретизовані вже найближчим часом і навіть називає ймовірну дату, тобто десь червень цього року. Ми чуємо низку ініціатив президента США Дональда Трампа з цього приводу. Але до зустрічі лідерів Російської Федерації та США необхідна закулісна робота, підготовка до неї. Ох, не подобається мені ця закулісна робота, тому поки я за ці закуліси зазирну, ви не забувайте, що би там не відбувалося, відлік 24 годин до миру триває.